Радий вас вітати! Я пастор Вадим Кривенко. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слово Боже продовжує вести нас історією ізраїльського народу та чудесами, які супроводжували їх. Милість Божа до ізраїльського народу була неабияка. Та по дорозі з Єгипту до обіцяної землі Господь дав їм хліб ангельський. Вихід 16 розділ, 31 вірш написано. Манна, вона була біла, як насіння коріандру, а її смак, як у коржа з медом. Від правильного харчування залежить наш стан здоров'я, сила та навіть розумові можливості. Далі в книзі Второзаконня, 8 розділ, 3 та 4 вірші записано. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст. Згадуючи ці слова Святого Письма, ми бачимо, що Господь завжди піклується про наші потреби – від харчування до одягу та добробуту. Нехай Божа благодать супроводжує вас у всіх ваших днях. Амінь.